Храмове свято на честь Божого Милосердя у Митрополичій Базиліці. 24 квітня, у день літургійного свята Божого Милосердя, римокатолики Львова святкували відпустову урочистість у Митрополичій Базиліці. В цей день усі згромаджені на спільну молитву випрошували Божого Милосердя та дару перемоги і миру в Україні, а також завершення війни. Урочисту літургію очолив єпископ Леон Малий разом із отцем прилатом Яном Ніклем, настоятелем кафедрального собору та іншими священниками деканату. У своїй проповіді єпископ Леон Малий, говорячи про суть Божого Милосердя, Сердя наголошував, що Ісус бере співучасть у людському стражданні, а також виховує людину до життя вічного. На завершення літургії відбулося виставлення присвятих дарів, урочиста процесія навколо катедри зі співом похвального гімну «Те Деум» – «Тебе, Бога, прославляю». Отримали от Господа благословенство і ласку.